вкотре об'єднались навколо доброї справи. В Івано-Франківську у сквері на Валах активісти висадили квіти. Клумбу «Коване сонце» прикрасили чорнобривцями, бегоніями та довгоцвітом. Це майже 600 квітів. Кажуть, що війна не той час. Ну, ви знаєте, той час і вже і зараз. Тому що через 5 років ми не будемо робити те, що ми могли зробити сьогодні. А для того, щоб впорядкувати свою територію, територію біля свого під'їзду, свій дворик, не потрібно насправді дуже багато. І всього-навсього бажання і півгодини нашої з вами праці. І буде красиво, і ця краса буде милувати око і додавати трошки більше позитиву в цей непростий час. Ескіз клумби створила працівниця міської дитячої екологічної станції Оксана Марущак. Розповідає, її форма дуже цікава, тож зробили усе, аби вона виглядала ще красивішою. Бачите, основа клумби якби є вже, тому лишається, вона так ніби в формі квіточки, і лишається от лишень пелюстки заповнити однорічними рослинками, а там вже багаторічні ростуть, там хоста, ялівець. Долучився до акції і стажер проєкту «Молодь і влада» Олексій Тутов. До Івано-Франківська хлопець переїхав із Гуляйполя Запорізької області. Зізнається, висаджувати квіти йому дуже сподобалось. Я сам внутрішньо переміщений, моє місто загалом зруйноване. І мені приємно бачити, що хоча б тут щось роблять, якось життя йде. Але при цьому не потрібно забувати, звісно, про війну. Тому загалом це моя думка. І я думаю, що такі ініціативи вони не є дуже великобюджетними і приємні для ока. Квіти висадили у рамках проєкту «Квітуча Галичина». Він триває вже 6 років поспіль. Цьогоріч до 1 червня активісти планують висадити квіти у Городенці, Укалузькому та Тисменицькому районах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».